У селі Дерев'яне Китайгородської громади на Кам'янеччині люди продовжують висловлювати свій супротив щодо рішення місцевої влади закрити сільську школу. У пані Світлани четверо дітей шкільного віку. Внаслідок тривалого конфлікту вона вирішила, щоб її діти навчалися в школі села Рогізд. Однак прямого довезення дітей громада так і не забезпечила. Безгодний пообіцяв, що буде підвіз на Рогізну, але коли я відказалася пустити своїх дітей, він позвонив до директора і сказав, що підвізу не буде, тому що я своїх дітей не пустила, тому що там не вистачає 9 класі одного мого сина, щоб було 5 учнів. Отака була причина, що ми зараз вже, як то кажуть, своїм транспортом доставляємо дітей. Бо була б школа на місці, було б набагато проще. У нас голова. На кожному шагу він бреше. Він брехав, що в нас нема 47 дітей, але було 47 дітей, іменно не підвізних, а наших сільських дітей, які мали піти в свою школу. Але він сказав, що цих дітей немає. Потім перед школою його жінка має безродного. Їздила до кожної хати, просила на Китайгород дітей. Я своїх не пустила, тому що він багато разів брехав. Що він може навчити моїх дітей, якщо я своїх дітей вчу чесно говорити, поводитись гарно і не брехати це все? Що може навчити її в школах, якщо сам голова на кожному шагу бреше? Ми зверталися, ми просилися в нього, була не одна сесія, ми просили його. Одного дня він сказав, що не буде виносити школу на ліквідацію. На другий день вони проголосували, щоб школу закрили. Де є правда? Він всім брехав. Тому мої діти категорично не підуть в його школу. Підуть або, якщо ми доб'ємось свою школу, або так на Грогізні. У пані Надії в родині першокласник. Як розповідає жінка, вона також не хоче, щоб хлопчик навчався в китайгородській школі. Поряд із цим зауважує, що у зв'язку з ліквідацією школи, в тому числі початкової, багато батьків взагалі відмовились від навчання своїх дітей. Просили цей рік, дайте нам, хай ці дітки звикнуть до шкільного життя, хай влюбляться в колектив. Ні, у нас було на 1 вересня 47 дітей. Ото, що він вчора сказав, це є неправда, тому що у нас в город пішло 5-6 діток, а троє-четверо, що першокласники, не пішли взагалі в школу, батьки їх просто тупо не пустили. Бо дійсно Рогізна трошки далеко, а на Китаї батьки тупо не пустили дітки. Дітки сидять вдома, пішли в садик, але в школу не пішли. Ще четверо, де от загалом 9-10 дітей. Просто пішли на сторону. Думаєте, мені добре сьогодні? Я ту дитину відправляю, хращу машину, я переживаю, як воно доїде. Перший клас. Все може статися. Це перший, дитина 6 років. Він може і в пісяця там, допустимо, і ще щось. І тут би я прибігла, а туди, чим я доберусь. Також у зв'язку з ліквідацією навчального закладу без роботи залишилося 9 вчителів. Іншої роботи в селі немає. Просили голову нашого ОТГ, ми просили інших депутатів саме про призупинення навчального закладу, оскільки, хоча ця інформація була не досить правдивою, кількість учнів на кінець даного навчального року не відповідала кількості 40 учнів. У нас було 37. Але 10-12 навіть заявок, буде фактичних, точно рідних дітей, 10 з нашого села йшли у перший клас. І ще діти, які приїхали з інших сіл, також подали заяви. Тобто в нас на 1 вересня могло бути з легкістю 45-48 учнів. Ну, в п'ятницю, 21 травня, заклад був саме ліквідований, не призупинений. Тобто, ну, це також було досить все брехливо та неправдиво по відношенню до колективу. А скільки чоловік сьогодні залишилось просто без роботи? 9. Коли спроможна, в школі зроблений гарний ремонт, і всі це бачили, всі це знають. В школі може фактично навчатися понад 300 учнів. Всі класи обладнані, всі класи світлі, теплі, замінено було і обігрів, так, шкільних кімнат, і освітлення, і туалети шкільні вже досить давно працюють, комп'ютерний клас, світлий спортзал. Тобто в школі створені абсолютно всі гідні умови для навчання наших дітей. І вони з радістю ходили, відвідували школу, у нас був навчальний процес до 3-ї години. Наразі ми ще працюємо, так, ми ще маємо надію, як то кажуть, надія помирає останньою. Все, що ще можна зробити, ми ще пробуємо.
але, звичайно, шансів, так як ми зрозуміли, мало, оскільки ми боремося вже від травня місяці, зверталися дуже багато куди, і в область, і в Міністерство освіти, і поки що, так як ми розуміємо, результату мало. Ми надіялися до 29 серпня, до вечора, що школа буде існувати, і тому діти ще нікуди не йшли. Але, на жаль, наша влада вирішила по-іншому. Зрозуміло, що наразі в частини батьків обурення через такі дії місцевої влади. Однак ситуація в селі Дерев'яне яскраво демонструє, що, на превеликий жаль, люди не можуть об'єднатися заради важливої для всього села справи. Чомусь лише третина батьків продовжує вимагати відновлення роботи навчального закладу. Натомість більша частина, з різних причин, вирішила погодитись з рішенням влади. Якщо ж уявити, що вся громада разом поставила завдання зберегти школу, ймовірно, ця ціль була б досягнута. В ході зборів було прийнято рішення створити ініціативну групу і продовжувати добиватися відновлення роботи навчального закладу. Чи вдасться це втілити в життя, покаже час.